Якщо ти бажаєш придбати собі балістичні окуляри, ти точно знаєш, що будеш виглядати тактично і при тому будеш дбати про свій захист очей. І почнемо з компанії. Компанія ESS почала свій шлях ще з 1998 року і спеціалізується на виробництві товарів для захисту очей. Бо не просто так їх товари використовують військовослужбовці армії США. Але перейдемо до окулярів і бачите, в мене в руках модель Crosby першої модифікації. А я сказав модифікації не просто так, оскільки присутня ще модифікація супресор, але про неї поговоримо в наступному відео. Але перейдемо до інших їх якостей, яких тут досить багато. Лінза виконана з полікарбонату товщиною 2,4 мм. Дані окуляри захистять ваші очі від дробі чи мілкашки по типу 22 Long Rifle, а також від дрібних осколків. Але це ще не всі переваги даної лінзи, оскільки тут присутня система ESS Optic. Необхідна вона для того, щоб картинка була без спотворень. Давайте будемо відверті, що у вас не завжди буде можливість доглядати дбайливо за окулярами, тобто слідкувати, щоб не була подряпин на склі чи було покриття антифог. Але виробник заздалегідь подбав про це і додав свою технологію Clean Zone Flow Code. Що вона собою представляє? На внутрішній стороні скла присутні антифог покриття, а на зовнішній присутній додатковий шар плівки, яка захищає скло від подряпин. У мене зараз бронзова лінза. Вона, як і всі інші лінзи ESS, мають захист від ультрафіолетових променів. Але особливість цієї лінзи – це наявність функції розпізнавання дрібних об'єктів на фоні з великим шумом, наприклад, неба чи лісної місцевості. Але якщо вам потрібна інша лінза, то не проблема. Оправа має систему Deadbolt Lens Lock, завдяки якій ви швидко можете замінити лінзу на потрібну вам. А якщо у вас проблеми із зором, то всередині присутнє кріплення для діоптричних вставок. Не знаю, як вам, але мати хоча б одну пару окулярів від ESS не завадить. А тепер ставимо лайки і ходімо дивитися наступне відео.